Допомоги сьогодні потребують медики по всій Україні. Не дивлячись на те, що поки що у Хусті не зафіксовано випадків захворювань на COVID-19, представники влади та медики кажуть, до наступу хвороби готові, усім необхідним забезпечені. Подбали і про захист медичних працівників у час пандемії. Для цього була створена громадська рада. Була утворена свого роду громадська рада, яка підставляє плече медикам у закупівлі тих необхідних засобів захисту, засобів гігієни, дезінфікуючих засобів, засобів, які допомагають виявляти і боротися і лікувати коронавірус. До тої громадської ради долучилися усі небайдужі, починаючи від депутатів, закінчуючи громадськими активістами, журналістами, з тим, щоб в тому числі контролювати прозоро. Особливу увагу та фінансову допомогу надали народний депутат Валерій Лунченко та депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Я би хотів нагадати, що суму в 1 мільйон гривень вони передали на такі благодійні цілі, на закупівлю першочергових необхідних засобів у боротьбі з коронавірусом. І це дуже важливий момент по одній простій причині. Якби ми проходили оці всі бюрократичні процедури і закупляли кошти за бюджетний рахунок, то, власне, і на сьогоднішній день ми би не були забезпечені жодними засобами захисту. По суті, якраз оцей 1 мільйон гривень був використаний практично на першочергові цілі. У Хустській районній лікарні медикам для роботи з пацієнтами із підозрою або захворюванням на коронавірус закупили протиочумні костюми. Дякуючи меценатам і благодійникам, ми закупили зараз, у нас є, буде сьогодні вже отримали біля 100 нових багаторазових костюмів, тобто костюмів індивідуального захисту, багаторазового використання. Закупили нам благодійник і термометри, які вимірюють температуру. Вони є натуральні. Костюм складається у нас із двох частин. Перша частина, не будемо їх вже роздягати, звичайно. Є таке, якби піжама, вона є хлопкова, знизу одягається. А потім зверху оце такі йдуть, якщо так можна подивитися, покажемо, отакі є халати. Вони, бачите, знімемо фартушок, вони просто ще оброблені тельком. Отакий, бачите, фартух. Як ви бачите, отакі великі, бачите, ідуть вони довгі. Потім маємо таку пелеринку, до нього ідуть такі бахіли на них, одягаються дві пари рукавичок. Такі костюми багаторазові, поки що їх у цій лікарні є 100 комплектів. Ці костюми ми, звичайно, маємо досить достатню кількість. Ми закупили дезінфікуючих засобів, тому що вони обробляються. І ці костюми у нас потім ще проходять автоклавування. Маємо автоклав, маємо спеціальні мішки, де ми їх будемо обробляти. За кошти меценатів купили і нові сучасні безконтактні термометри. Маємо такий термометр. Це є термометр, який ми вимірюємо температуру з тіла. Напевно, це вже всі скринінг, проводимо його. І він у нас йде безтактовний, на відстані його і вимірюємо температуру. Це безпосередньо хворі, які будуть сюди поступати. Також ми пульсоксиметри придбали. Я кажу, дуже була ця, що нам допомога, тому що за ці кошти ми купили і такі гарні їм повністю захистили. Костюми їм купили, купили захисні окуляри, ще щітки ми замовили, ще поки що нема наразі. Також маємо респіратори. Закликають у такий нелегкий час усіх небайдужих об'єднуватись і скеровувати усі сили на боротьбу із COVID-19. Зараз я би не розділяв, хто має допомагати, хто не має допомагати. Все людство має допомагати одне одному. То закликаю всіх, долучайтеся, допомагайте, і з Божою допомогою ми це все поборемо.